Від початку жовтня пацієнти з діабетом на інсулінотерапії зможуть безкоштовно або з доплатою 15% отримати лікарський засіб у будь-якому регіоні країни, маючи електронний рецепт. В Одеській області інсуліну потребують 12,5 тисяч людей. Тепер лікар-ендокринолог повинен зареєструвати пацієнта в електронній мережі охорони здоров'я і потім він може обслуговуватися в будь-якому регіоні країни. За словами директора облдепартаменту, у вересні інсулін видаватимуть ще за паперовими рецептами. Та навіть після введення електронного режиму роботи будуть винятки. Є лікарняний електронний, це вже початок, ну, з 1 жовтня. А паперові лікарняні отримують і люди, хто довгостроково знаходяться до 4 місяців на лікарняному. Ще видадуть їм паперовий лікарняний. Навчені, проведені департаментом навчання, тому всі лікарі навчені, як працювати в місах. Я думаю, з цим проблем у нас не буде. Електронний рецепт буде приходити пацієнту на мобільний телефон. Грошей на програму виділили поки що на 3 місяці. З жовтня до грудня поточного року Національна служба здоров'я України надала 660 мільйонів гривень. Раз на декілька тижнів регіональні департаменти подаватимуть звіт про кількість виданого інсуліну, а НСЗУ відраховуватиме кошти до області.